У лютому до України прийшла рання весна. Майже на всій території України стовпчики термометрів піднімаються до плюс 11. Утім, за словами синоптиків, справжня весна може бути пізньою, холодною та дощовою. Раніше зазначали, весна 2022 року в Україні. Обіцяє бути календарною. Зимову погоду вона остаточно відтіснить наприкінці березня. У квітні принесе потепління, а в травні дощі. Тож через опади травневі свята ймовірно не порадують українців теплом. Останній місяць буде достатньо воло. Огим дощі заходитимуть хвилями із перервами в один-два чи до трьох днів. Щоправда, опади не будуть сильними.